Та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Ради всіх вітати. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. І як я обіцяв, зараз ми розбираємо топ-5 переможців і в нас зараз Ізраїль. Давайте подивимося і проаналізуємо цю пісню. Поїхали! Так, що ми одразу чуємо? Одразу чуємо увага, увага, увага! Хороший прийом. Е -е, зразу сконцентруйте свою увагу, зараз буде щось серйозне. Та? І після такого масивного потужного вступу ми чуємо легенький, легенький звук. Та? Дуже чудово зіграли на контрастах, хочу сказати, одразу оранжувальники контраст з потужності на легкість. І це цікаво, в принципі, звучить, але дивіться, в чому, в чому справа. Друзі, 90% глядачів дивляться мої відео не підписані, а це не чесно. Підпишись на мій канал, постав лайкасонку, напиши комент, зроби поширення. І мій канал розвинеться і буде відповідно більше контенту. Дякую. Я вперше послухав цю пісню. Її, скажімо так, офіційний відеокліп, запис у студії і все. А потім я вже слухав е, живу версію, живе виконання, і мене воно якось не вразило, скоріше за все, тому що вона ну, в офіційному кліпі звучить зовсім інакше. Власне її голос. Зараз ви почуєте. Hey, you don't like the way I'm hey. Почули її вокал? Почули вокал? Це офіційний запис. Тепер слухайте наживо. Hey, you don't like the way I'm hey. Ще раз, запис. Hey. You don't like the way I'm talking, hey. Чуєте? Такі, такі прикраси, такі типові. Ну, скажімо так, на її вокал навішаний в студійній обробці, навішані певні ефекти, спецефекти сучасні. Тут же з цього немає, і голос трошки не так звучить. Та? Загалом, давайте так, по її вокальним здібностям, по її даним, та, вона молодець, вона гарно відпрацювала, талановита, талановита співачка. Все супер, в цьому плані немає питань. Їдемо далі. Do it, do it. Do it. Е, ну, Цікаво, в принципі, своя манера в неї цікава, так добре. Воно добре все лягає. Фарітейл, та вона про казку співає. Додалося ще якесь таке звучання, казкове звучання, та якийсь інструмент такий вібруючий додався. Да, цікаво по аранжуванню. Взагалі хочу сказати, що ця пісня це такий Франкенштейн музичний чотири частини. Друзі, хочу подякувати усім народам і усім націям за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія то є країна варвар, то є країна терорист і Росія це є країна-агресор. Дякуємо вам за підтримку. Для нас це дуже важливо. Якщо ти українець, обов'язково затона. На Збройні Сили України. Дякую. Разом зліпили докупи. Ну, але в принципі, досить-досить непогано. Так, далі. Далі, дивіться, вона вони тут хитро зробили. Ось Зараз буде приспів, трошки високуватий. І вона собі передихнула та, за рахунок беквокалу. Ну тут класно. Її голос звучить свіжо, плюс вона закінчення робить. Такі м, класно, свіжо. Хоча хочу сказати, що діапазон цієї пісні не є великим. Тобто, вона не бере якусь високу дуже ноту. Вона бере ноту високу, але для неї це легко. Тобто, ну тут діапазону немає великого, тому вокально мене ця пісня не вразила зовсім. Тому що ну тут та, звучить голос тембр добре. Але давайте послухаємо, ще порівняємо, як в записі її голос звучить з обробками. От слухайте. Да, почули, давайте тепер спецефект якийсь доданий. Ну, сучасний. зараз дуже модно на голос додавати у різні електронні спецефекти. Ну, от і трошки тембр змінюється, так? Того мене і в принципі не вразила ця пісня, живе виконання не вразило. Тому що, як на мене, запис кращий, ніж наживо. А це, це я це не, не вітаю. Ну, чуєте, на її вокал додали достатньо реверу. І так розширяється весь діапазон пісні за рахунок цього. E, взагалі, там ми спочатку почули крепкий вступ, потім e, таке інтимне звучання, і тут більш широке. Та? Ну цікаво зроблено, цікаво далі. Up, tenor... Ну і Тут розгін пішов у нас уже все, і вона додає більше більше сили енергії в голосі. В принципі, все правильно. Так. Так, по тексту скажу текст досить такий глибокий, але досить він можна його двозначно, трьохзначно навіть сприймати. Я спочатку подумав, взагалі, коли дивився її відеокліп, я спочатку взагалі подумав, що е пісня про там, кохання, якесь нещасливе кохання чи про якісь психопатичні стосунки. Але потім почав розбиратися, і в мене виникла зовсім інша думка. В кінці скажу. Так, да, до речі, що, чого мене ще не вразив живий виступ, я сприймаю усі деталі, і як оцей квадрат, в якому вона співає, та? як він відноситься до цієї пісні, до цього тексту, як пісня, наприклад, як текст з'єднується з музикою. Ну, в принципі, тут легке поєднання, в принципі, все-таки є. Але образ її, як поєднується з музикою, які відсилки. Тобто, у шоу я не побачив ніяких відсилок про текст, про те, що пісня співається. Ну, один єдиний тільки Єдиноріг там був да, на екрані. От, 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 от і все. Тут скрипки класні були. Чим? Тому що тут таке чудове, е, чудова відсилка до ізраїльської етнічної приналежності. Досить класно, це класно було. Ну, добре, добре, добре. Добре. Ми вже чуємо біт, ми вже чуємо барабанчики, все, пішов в рух. Пішов в рух далі. Далі. От я про це хотів сказати. Про феминаль, як воно співставляється з текстом. А ну поясніть мені, бо ну я розумію, в принципі, можливо, це пісня про захист жіночих прав і що це буде фемініально, по-жіночому. Та я взагалі, от моя позиція стосовно цих питань, гендерної рівності і нерівності. Я за справедливість. Тобто ми всі розуміємо, що гормони жінки працюють по одному, гормони чоловічі по другому, і то все треба справедливо. Ці всі справи треба вирішувати. А тут вона класно зробила. В плані цьому молодець. Вона не стала обривати ноту, а повністю тягне фразу довше, ніж перше. Якщо ви перший послухаєте приспів і другий, в другому вона більш протяжно співає. Так, класно. Але знову ж повторюся, вокально тут нема великих якихось діапазонів. Та є прикраси, такі чудові мелізми і чути, що вона класно голосом володіє, але можна було ще щось ну, тобто, виїхати на якусь високу ноту там, чи ну, щось таке. Зробити щось таке бу. Та, але тут такого бу я не побачив щось такого неймовірного. І чуєте скрипки на задньому фоні починають додавати. От чудово скрипки до єни тарадатара татара татарада такі обиграші це чудово зроблено. От, чуєте, от тут вона підхрипла. Я не знаю, чи це вона підхворіла, чи що. Чи, можливо, вже затанцювалася, чи, можливо, дихання в неї збилося. Почули, так? Давайте ще раз звернемо увагу. Чули? Давайте для прикладу я зараз е включу вам е запис. М -м, почули, да? Чули, так? Да? Ще раз. Угу. Там не зірвався голос просто на живому виконанні. Ну В принципі, це не страшно, буває таке, та може зірватися голос, може дихання, тому що все одно шоу робить. Але знову ж повторюсь. образ, ну Уявіть, от дивіться цю картинку. І будь-яку пісню ми можемо поставити на це будь-яку рухливу та? танцювальну якусь пісню під це йде. В чому тут проявляється єдиноріг? В чому проявляється От, в пісні, в відсилках, в шоу Єдиноріг. В музиці навіть. В чому в музиці? Зараз ми дійдемо до кінця, я вам скажу: феномен, феномен, Цьому моменті класно. От постановка танцювальна, класно зроблена, але знову ж таки вона, ну, вони просто танцюють. Мабуть, скоріше за все, що вона трошечки підхрипла, чи може трошечки хворувати, чи перехвилювалася, тому що чую, в неї зв'язки зриваються. Але це і є живий виступ. Ви знаєте, в мене є знайомий, хороший, прекрасний трубач. В студії грає просто ідеально, в класі грає, виходить на сцену і все, і не може. Тому головне на сцені, а не в записі. Знаєте ще, чим, от чому я не обрав цю пісню в професійні топи свої, влюблені не обрав. Ну, Вона агресивна, ця пісня агресивна. І трохи вона не є такою позитивною. Вона не несе якесь, якесь позитивне і приємне в, в світ, власне, от такі перечуття в мене. Агресивно трохи. Агресивно, серйозно, агресивно. І вона Денс. Дивіться, що вони зробили ще дуже, дуже розумно і дуже хитро. Е, в самому фіналі вони вставили ще танці її. Після цих танців її співати вже не потрібно. Тобто вона в танці може віддатися повністю. Навіть якщо в неї зб'ється дихання, навіть що вона задихається, все одно буде все класно, тому що вже їй потім не треба буде співати. Отут вони хитро зробили. Давайте подивимося, танці. Ну, молодець, вона в хорошій спортивній формі, гарно відтанцювала все. Зняли з неї штани. Бачите, як от це продумали цей момент, і найголовніше під час танцю звучить це: звучить як гімн ізраїлю, мотив ізраїлю. Та? Традиційні барабани, все так гарненько, епічно. Тут, бачите, виходить, ми чотири частини. Чотири, фактично чотири різних пісні ми послухали. Вони з'єднані в одну за допомогою тексту. Ну, досить непогано. От, чуєте навіть оцей призов? Та він добре додає тут. Добре додає атмосферності, ще піднесення більше. Але знову ж таки це все агресивно. Отак, добре. Тепер дивіться, це остання частинка, вона танцює, і це звучить майже як ізраїльський гімн. І тепер пазл сходиться в мене, принаймні, що вона співала взагалі, Ізраїль, народ Ізраїлю ототожнює себе з єдинорогом. Та? Правильно я показав? Так, чи? Чи? Да, так, отак. З єдинорогом. І тепер все сходиться, в принципі, в одне, що це пісня про ізраїльський народ. Можеш, я не такий, як всі, можеш називати мене королевою. Ну, воно трохи, знаєте, ця пісня трохи егоїстично і агресивно звучить, як на мене. От я кажу, як я. Так? В принципі, я що хочу сказати, кожен народ унікальний, і кожен може сказати, що я не такий, як всі. Ну, в принципі, кожен. Але всі ми п'ємо воду, всі ми дихаємо повітрям, всі ми їмо їжу, правда. Так що таке діло. Товариство, вода. Взагалом номер унікальний, чудовий, прекрасний, але мені не вистачило ні от До чого тут цей квадрат. Поясніть мені, от я не розумію, до чого тут цей квадрат. Не вистачило мені відсилок про пісню, тому що текст дійсно дуже глибокий, і аби його правильно зрозуміти, потрібні відсилки. Більше більше відсилок в шоу. А в кліпі то взагалі в кліпі, в кліпі просто набір скрипок, набір симфонічного камерного оркестру і історія хлопця з дівчиною, як вони сидять в барі. В принципі, все в кліпі. Взагалі, відсилки зовсім про інше. Тому мене це так заплутало, і я не міг доїхати. Що за чим і до чого, і коли текст глибокий і філософський, його ж можна сприймати по-різному, і тоді треба більше і більше відсилок в тексті. Порівняно з іншими учасниками, її номер не був настільки інформативний, не був настільки насичений сенсами. Але виконано все добре, і хочу ще раз сказати, що не було якогось такого крепкого діапазону. Хоча вона показала, що вона володіє, і мелізми гарні в неї були. Але тим не менше, отак. Тому товариство я вітаю Ізраїль. Вітаю з тим, що потрапив Ізраїль в топ-5, і взагалом я подивився так добре за неї проголосували. І можна було передбачити Ізраїль, але, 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 я не зміг передбачити. Ну що, наступне Євробачення буде, думаю, буде більш мені ясним і зрозумілим. Отже, товариство, от такі в мене висновки по цій пісні, і я вважаю, що Ну так, вона, ви бачили мої топи, і я її ніде не обрав. Тому можете знати, що я вважаю. Ну що ж, дякую товариство вам за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом.